Друзі, доброго дня. Мене звати Світлана Пелух, я директор Київського інституту реабілітації. І сьогодні разом з нашими партнерами, компанією Meden & Med, ми присутні на виставці Rebuild Ukraine. Для чого? Для того, щоб показати нашу роботу, нашу діяльність на обладнанні Meden & Med, яке ми широко використовуємо у відновленні наших пацієнтів. Нагадаю, ми займаємося реабілітацією, психологічною допомогою пацієнтів, хто постраждали внаслідок війни в Україні. Тож, ми дуже вдячні компанії Meden & Med за запрошення, за можливість показати нашу діяльність та попрацювати разом. Дякую.